Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок нічної стрілянини в центрі Києва. Як стверджують очевидці, все почалося з бійки між чотирма чоловіками. Та згодом один із учасників конфлікту дістав пістолет і 5 разів вистрілив. Одна із куль влучила в спину супротивника. Іншою стрілець поцілив у коліно своєму другові. За попередньою інформацією, стріляв він із травматичної зброї.